Тож вітаю, звісно, я всім рекомендую міліти Нівони, то що вони гарно готують. Всім, хто розуміє, що це таке, з чим ми будемо мати справу, будемо мати клопіт, а його ми будемо мати. Чому? Сама конструкція, вона сама по собі зроблена так, що з часом вона потребує для себе догляду. А цей догляд на інших кавомашинах, інших брендах не потрібен. То ми зараз розмовляємо про міліту Нівону Мілі. В мене є гарний приклад, ми його зараз подивимося. Давайте пробіжимося спочатку по всім моделям Міліт Нівон. Тим, що маю в наявності, і тут немає виключення Баріста це Міліта, або Мілі це будь-якої серії, або Нівони свіжих років, або Нівони старших років. І тут нам виробили світло. Ну, таке. Ми переживемо. Або Нівони старих серій. Тож, почнемо. Пацієнт Нівона 796, вона у нас, що тут, 21-го року, 9 місяць. Що їй буде потребувати? Повний перебір. Тож часто люди питають, там в мене є проблема відбій готування. І відбій готування – це і помилка 7. Одна з основних проблем цих машин. То кава з часом збирається в відсіку дренажного клапана, це у нас отут. Можливо, потрапляє внутрь. От на цьому приводі так було. Тобто тут взагалі було щось на глину схоже. Це приводить к тому, що машина сходить з розуму програмно. Потім тут стається знос деталей. Теж я вже половину викинув, половину зібрав. Ну і, звісно, дренажник треба буде замінити, бо він такого відношення до себе не переносить. Тож обов'язково мити відсік дренажника. І заварний блок. Заварний блок ми миємо раз на тиждень обов'язково, бо він на собі збирає каву. Якщо ми це не робимо, ця кава потрапляє отуди. Оця панелька, за нею дренажний клапан, і це все називається відсік дренажного клапану. Якщо це не робити, то капремонт вам гарантований. Отій машинці хай буде 3 роки, 3 роки вона прослужила. Бачите, раз на 3 роки капремонт з повним розбором, це досягнення. Міліти Нівони не є супернадійними кавомашинами, якраз за рахунок того, що ця система камова потребує такого частого обслуговування. І якщо вам треба щось безпроблемне, краще взяти DeLonghi, якщо у вас немає акцента на пошук суперсмаків кави, супервідтіночків з дорогої арабіки. І якщо вам просто подобається кава, то і не варто так заморачуватися. Чесно, це по совісті. Так, що далі? Давайте ремонтуємо нашу 796-ту, будемо рятувати її життя. І, звісно, миття рами. Коли кавомашина розібрана, всі ці залишки старої кави, вони тут будуть. То наразі мию раму, збираю всі деталі докупи, перевіряю їх всі і будемо запускати. І, до речі, цей мотор загинув. В приводі стоїть моторчик, і якщо він має сліди потрапляння вологи, я б не ризикував би. Ви собі можете набрати стільки питань. Так, то таке. Кавомолка. Кавомолка загалом на пробігу до 5000 чашок і коло того потребує просто чищення. Тобто розбираєте, пилососите. Але це не панацея. Тобто кавомолка в цих машинах, почистити кавомолку – це єрунда. Воно нічого не приносить. Для очистки совісті 100% це допоможе, але реально ніяких плюсів я не бачив. Звісно, для себе гарно дивитись в чисту, почищену кавомолку. Це плюс. Але якщо у вас якісь клопоти з помилкою 8 і загалом відбієм готування, це не про кавомолку загалом. Отак. Тепер збираємо, ставимо дренажника. Дренажника ставимо з Німеччини. Так. Обережно попасти в пази, нічого не зламати, не поспішаючи. Якщо ви міняєте свій власний дренажник, майте на увазі, що треба бути дуже обережним, тому що там є і вусики, які можна зламати, всяка така єрунда. Просто обережно і у вас все вдасться. Потім одягаємо колесо з ріжками і наш вже зібраний блок дренажного улавлювача. І ця річ у нас готова. Тепер збираємо заварний блочочок. Заварнику рекомендації всі ті ж. Кільця оригінал, якщо можливо.
От. І теж дуже обережно, щоб тож збираємо заварничка. Всі деталі вимиті. От. Лишається вірно все скласти. Не помилитись. Ну, про це є відео в інтернеті, тому нагадувати не буду. Та й в мене на каналі повно того, як зібрати заварний блок Меліта Nivon. Лишається тільки скласти цей весь конструктор. І можна запускати, тестувати. В принципі, всі запчастини треба перевіряти в розібраному стані. Якщо вже ви перевірили все, довели до розуму, можна збирати. Вже все ставимо привід. Можна збирати по-іншому, звісно. Але мені здається, що це гарна ідея, тому що далі інші б запчастини нам заважали б його встановити. Наступним будемо ставити збірку бойлер, мультиклапан. Я взагалі цю всю деталь знімаю одночасно і не розбираю її. Бо якщо у вас немає проблем з піненням молока, вам не треба це все розбирати і додавати собі клопоту, потім збираючи цю деталь. Це, звісно, на ваш смак, на ваше бажання, але моя рекомендація така. Можна поставити передню панель на її місце. І кавомолку. Кавомолку я вже поставив, там нічого складного, 3 саморіза буквально і кавовід. З чого вставляємо нашу передню частину, теж дуже просто, максимально. Лишається під'єднати трубочки до мультиклапана. От, давайте з цієї сторони. Не забувайте скоби на них одягнути. З цього боку можна встановити кавовід. Приєднати його саморізиком. І ставити вже панель у дренажника. Тому що зараз ми будемо ставити половину пластикову панель, яка закриває кавомашину з цієї сторони, і зможемо вже встановити дренажник. То збірка насправді максимально швидкий процес. От, набагато швидше, ніж розбірка. Я не знаю чому. Можливо, це суб'єктивно, але щось таке в цьому є. Тепер ставимо половинку. Не забуваємо попасти всіма направляючими в їхнє місце. Ставимо саморізик. І ця частина в нас майже готова. Не забуваємо цю панельку поставити. Заварний блочок. Все, ця частина готова, лишається тільки плата. І запуск після ремонту. Це завжди подія. Сподіваємося, що все буде окей. Але все буває, це ж таке діло. Тим більш ця машина з Німеччини. Я її вже один раз вмикав. От, дивився, вона працювала, але внутрі був треш. О, телефон. Шибка 9, це я забув під'єднати мультиклапан. От бачите, як буває. Друга спроба. Так, мульта вже під'єднав. Дивимося. О, він нам передав привід і йде заповнення системи, то що машину осушили перед перевезенням в холодний час року, як наразі. І сніг, звісно, на вулиці теж у всіх. Так, датчик зерна працює, пише нам засипте зерна. Першу порцію вона, дивлячись, як вважати апарата. Першу порцію не приготували, але другу точно буде. Зерна я засипав, давайте все одно зробимо першу порцію. Міцність стоїть на стрічка. На гарно налаштованій кавомашині все буде працювати і на трієчці. Пише відбой, розумію. Зараз спробуємо заодно, змінивши налаштування. Обожнюю цей прикол. Швидко, як можна поміняти. Давайте 4 поставимо при змачуванні Max, Intense, температура High, об'єм 1 чашка. Єдине, що де у нас об'єм?
Зберегти. От точки. Хоча б 50. І все. Так, зберігаємо рецепт і натискаємо на play. Сподіваюсь, вже вистачить зерна, щоб заповнити кавомолку, бо вона, звісно, була пуста. Хоч я чого і не показував, але всім рекомендував. І завжди чищу ті кавомолки. Звісно, воно не дуже допомагає, але при тому треба, то треба. Хай вже буде близька до нової. І дивимося. Ой, як гарно. Да, приємненько. Кава буде смачна. Порадуємо себе гарнючим напоєм. Так, це є і наступний тест капучинки. Пише заповніть зерна, то треба обов'язково додати зерна. Так, давайте тепер змінимо налаштування лати. 300 мл, то в нашому випадку занадто. Так, пінення, кофе 60, молока 20 і піни 135 я ставлю. Міцність 4, предзмачування хай так і буде. Зберігаємо рецепт і натискаємо на play. Машина в нас з пробігом 7500 чашок. Так, просто щоб для референсу. На цьому пробігу вже точно треба машині робити капремонт. До речі, диспенсер передній теж замінив. І отака 7 серія. 79, називаємо її так. Прикольні машинки, гарні, з всім функціоналом. Так, пішло пінення. Так, зараз пінення закінчиться і кавомашинка нам додасть кавки. І, звісно, трубочку ставимо в піддона. Для послідуючого промивання молочної системи. І виходить така гарнюча піна, гарнюче лате, що і нам треба було від гарнючої білої кавомашинки. Тепер наша машина готова, лишилось зробити пробивку молочної системи, подивитись лічильник по чищенням, якщо треба зробити, якщо не треба, хай собі працює. І таке обслуговування, повне зчищення, потрібно всім мілітам нівонам, десь після 5000 порцій. А в домашньому використанні, якщо ви певні, що ваша машина в ідеальному стані, то кожні 5000 так точно, можливо, кожні 3, якщо у вас кошти дозволяють, бо задоволення не дешеве, чесно кажучи. Але рахуйте 5000 і робимо ТО. І це особливість цих машин. Тому їх за кордоном дуже часто і продають досить дешево, бо це модель в нас середнього класу, і коштує вона досить недорого на вживаному ринку. Скільки ця буде коштувати, я думаю, 16 тисяч вона буде у нас цінити. Тож так. Дякую за увагу, до побачення.